Як не чути кота, який хропе через три стінки у каркасному будинку? Дякую, Антон, за запитання. Тут є декілька варіантів, і вони, в принципі, ну, це питання вирішується. Питання номер 1 Песики краще. Здихайтесь кота, заведіть песіка. У мене зараз за цей стіночкою жух лежить, храпить. Е... Другий варіант біруші. <сі> ці біруші у мене валяються в кармані, я проходив МРТ, всю спіну мені присвічували годину цілу, і Мені дали ці біруші і сказали, без них ви не витримаєте. <сі> Купіть біруші затички в уші. <сі> ці... Ці... Ціхами... Став розмовляти. Третій варіант. Продайте цей будинок і придбайте цеглянок. <ріху> ну так, тому що я багато разів казав, що хочемо, ми не хочемо, але каркасні будинки по багатьом показниках ну, значно гірші, ніж цегляні, кам'яні будинки. Але ви знаєте, от я дивлюся, як зараз будують на продаж. Це просто пісіць. Ну, розумієте, коли люди роблять горичне перекриття з дерева, ну, про яку звукоізоляцію може йти мова? Коли у вас кімнати з'єднуються через мінвату. Ну, там нема нормальної звукоізоляції. Якщо якийсь сусід вмикне гучну музику, вся ця музика буде у вас в кімнаті у вигляді низьких чистот бум-бум-бум-бум. Просто. Тому я вважаю, що це не дуже розумно. Такі показники, от я часто кажу про вологість, температуру, але такі показники, як пожежа безпека, звукоізоляція це теж дуже важливі показники. І кам'яні будинки дуже сильно виграють по цим показникам у каркасників. І ви нічого цим не поробите. У нас є з вами варіанти каркасників, котрі мають більшу вагу. Подивіться, будь ласка, першу частину, другий варіант каркасників, тобто каркасніки з органічним наповнювачем. Наприклад, якщо ви перестінки в каркасніку будете заповнювати не мінеральною ватою, а легким саманом, тобто солома з глиною, або целулозним утеплювачем, або мяко древ'ясно-волокнистою плитою. Є такі плити, вони такі товсті, робляться з дерева, тобто вони як утеплювач і як звукопоглинач. Чому вони краще склувати? Справа у тому, що ці утеплювачі вони мають більшу вагу. А чим більша вага, тим краще звукоізоляція по середнім і низьким частотам. Наступне: зверніть увагу, що є технології з звукоізоляційною розв'язкою, як серед дерев'яних подвійний каркас, так і серед металевих фірми Knauf той же. Тобто, двійний каркас, в принципі, покращує звукоізоляцію перестінки. під таким чином, ми можемо покращити комфорт проживання в цьому будинку. Так, це в два рази більше каркасу, уявляєте собі. Так, це дорожче, але і якість проживання краще. Якщо у вас гіпсокартон, зверніть увагу, що кращий варіант все ж таки два шари гіпсокартону, причому кожен шар повинен бути прашпакльований, стики всі повинні бути прашпакльовані. Знову ж, принцип ваги. Чи? Два шари гіпсокартону, а точніше чотири, тому що з двох сторін. Краще зву... глушить середні низькі частоти, плюс покращується жорсткість. Справа у тому, що через перестінки звук передається як через мембрану. Чим більший розмір вашого перестінку, тим він гнучкіше і тим легше і краще він проводить звук. Двойний шар гіпсокартону покращує жорсткість конструкції і таким чином покращує звук властивості. Все. Це фізика, звичайно. Ну і зверніть увагу на звукоізоляційні прокладки, на звукоізоляційні елементи кріплення, на герметізацію всіх примикань, щоб не було тріщин наскрізь там. І так далі. Тобто, це все класичні такі рішення, підходи. Так, захист від храпящого кота.